Відсутність належної заробітної плати, високі тарифи на компослуги та ще й на додачу введення карантинного режиму змушує закарпатців постійно економити на харчах. Люди кажуть, намагаються купувати, так би мовити, всього потрошки. Однак і при цьому часто доводиться відмовлятися від м'ясних та рибних продуктів. Я стараюсь дешевше брати. Якщо помідор, я беру за 5 гривень, яблука гнилі беру, то все економлю, я пенсіонер. Пані Неля каже, аби нагодувати родину, буває, що за один раз продуктовому залишає близько 1000 гривень. При цьому купує тільки найнеобхідніше. Жартома додає, економити не вміє, якщо гаманець повний – витрачає, якщо пустий – сідає на дієту. Сьогодні тут гривень 200 пішло, буває, зайдеш і 800, дивлячись, які продукти. Якщо олію там, щоб взяти там 5 чи 10 бутилок, то більше буде йти грошей. Ну, а таке сметана, творожок в магазині. Ну, по-різному, дивлячись від доходів, коли як є. За словами пана Івана, в раціоні себе та рідних не обмежує. Купує все необхідне на ринках і додає. Майже весь дохід йде саме на продукти харчування. А ви що їсте? М'ясо не їм. Ну, я їм м'ясо. Чи багато десь зарплати? Прошу на рік. Все, в основному все йде на їжу. Варто додати, кількість грошей, які людина витрачає з власного бюджету на їжу – загальносвітовий індикатор для визначення рівня бідності населення країни. У розвинутих державах громадяни витрачають від 7 до 15% бюджету на харчі, у слабо розвинених – від 50 до 70%, а в деяких – і до 90%. Згідно зі статистичними даними, українці витрачають близько 30% доходів на їжу. Згідно з соціологічними опитуваннями, це число складає від 80 до 90%. 90%.